Чапаївка, яка теж тимчасово ненадовго окупована зараз. Там кадирівці переважно стоять. Бабуся у мене з малих Чербаків, це Василівський район, який теж ненадовго окупований. Ну, там уже відбили малі Щербаки, Василівка окупована. Я жив в Оріхові, з Оріховим, слава Богу, все нормально, але там обстріли. А потім я до 9 класу з 6 років жив у Веселому, яке тимчасово ненадовго окуповане. А тато у мене з Чубарівки. Та ж сама ситуація. Так що вся збірна Запорізької області в моїй особі. Тому, звичайно ж, багато і контактів позалишалося. Я ще за кілька днів до цього вторгнення розумів, чим я тут займатимусь. Мені не все можна теж розказувати. І понад з третього дня повномасштабного вторгнення, коли почав спілкуватися з фермерами, багато ж знайомих по всій області, почали у них з'являтися волонтерські дуже дивні потреби, такі як там 150 літрів ацетона. Ну, я прекрасно розумію, для чого це все, що там манікюр будуть хороший робити. Або там тротил для викарчовування там піньков, або в великих об'ємах, ну там тонами буквально, речовина, якою труять шкідників на корі дерев. Я розумів, для чого це все робиться, відбувається, і от так починалася партизанщина. Ну, вона й триває насправді. Можу сказати точно, що і труять, і палять, і це те, що діє дійсно класно. Дуже сильно допомагає співпраця. Є ж частина підірваних і залізничних шляхів, якими відбувалося постачання там і БК, і техніки до окупанта. І там частина рейкових шляхів підірвана, частина мостів підірвана, виведена з ладу. І всі прекрасно розуміють, це підірвано на тій території, куди воєнним шляхом дуже складно було би в тих об'ємах завести вибухівку, наприклад. І є, ну це от можна якраз озвучити, є випадки, коли люди, які професійні фермери, які займалися якраз викорчовуванням там деревини, оце все, і просто на причепах привозили вибухові речовини там, де їх треба було залишити, і далі відбувалася співпраця з ССО, сили спецоперації, або з іншими військовими, або просто передавали ті ж самі вибухові речовини і таке інше. У фермерів запаси якраз нормальні. І знань у них вистачає, тому що цей приклад, я про нього постійно говорю, ніяк не можу запам'ятати речовину, якою труять цигарки для цих орків. Прекрасно діє. Не вбиває, на жаль, але виводить з ладу на 2 доби людини з повним отруєнням організму. Я, чесно кажучи, в шоці був, що у людей, які з сільської місцевості, є такі серйозні знання з хімії. Але виявляється, що речовиною, яку використовують для труєння шкідників на деревині якраз, або для обробки там кущів, смородина і ягідні, ну таке. Якимсь чином щось там випаровують, цигарки тримають, воно там пропитується, це все, і потім отруюється не тільки той, хто курить, а й той, хто вдихає дим. Особливо це не зараз, а от коли було ще холодно, і вони не вилазили зі своїх БТРів, наприклад, це дуже сильно допомагало, тому що не встигають нікуди вибігти там. От отруєння миттєво з усіма наслідками. І це все в селах люди робили самі, ніяких же не хімлабораторій, нічого, але в протигазах вони якось примудрялися це все робити. І це, і труєні пиріжки. Оця от історія з тими ж самими цигарками. Трують же так не тільки цигарки. Коли я говорю, що отруєння, це отруєння зразу і шлунку, і рвотні реакції йдуть. І це все викликається там впродовж 1,5 хвилини, ну тобто коли зима, з бедра не встигають вилізти. Ясно, що ходили оці от легенди. Я теж думаю, що легендаризувати подібні речі якісь треба, але щоб це не виходило за межі розумного, коли говорять, що просто там щурячої отрути напхали в пиріжки і потруїли окупантів, я не думаю, що це би спрацювало, тому що, по-перше, дуже сильно смерділо би, а по-друге, по смаку не зрозуміти, що це щуряча отрута, було би дуже складно. Але люди якось навчилися нормально це все робити, правильно розводити, шифрувати це все під корицю і ванілін там, і нормально.
І в консерви шприцами це все накачували і годували окупантів, наче їх чекали тут, а потім вони мерли, я думаю, чули не так давно, да, що там померло одночасно там 20-25 людей, ну не люди, це не люди ж, 25 штук туш в Мелітопольському районі. От там якраз консерв правильних пожрали. Консерви, хліб, але хліб намагалися. Хліб, по-перше, це якось ідеологічно неправильно кощунственно труїти, а по-друге, вони не їдять. Вони все, що їдять, це водку, цигарки, іноді консерви. Все. Тому там підлітки, і підлітки вступили в цю війну реально як кіно. Я розумію, що це там нічого хорошого в цьому немає, коли діти воюють, але вони в мінус 20, там в кросовках, прийшли до військових на блокпост, попросили пару гранатометів, їх там навчили за півдня буквально, і до ранку хлопці знищили голову техніки, а далі вже справа військових була. А чому ці хлопці включилися? Ну тому що вони місцеві і прекрасно знають місцевість. А пацани прийшли їм там по 15 років і кажуть, що да, ми місцеві тут, ми все знаємо. Дайте гранатомет, ми зараз обійдемо так, що ніхто нас не побачить. І ви там навіть помінувати би не змогли, тому що ви не знаєте цих стежок. От обійшли, жахнули колону у голову, хвіст, щоб не могли відійти. Реальний приклад теж. У них єдина потреба була, ноги сильно мерзли, там військові їм передали берці і ботинки. Да, було, і це Гуляйпільський район, і там дуже складно, там у одного з фермерів розстріляли родину. І було, і є, і воно буде. Тут треба розуміти просто, ну те, що воно, це війна, і кожен може загинути, і є втрати цивільного населення, є втрати військових, але це ж не значить, що, ну, є втрати, да, війна, і що тепер, що здаватися, ніхто не буде там здаватися, ніхто не збирається це все робити. Всі, в принципі, не хочуть залишатися в окупації і зовсім не чекали тут ворога. Запорізька область, ну ти знаєш, вона ж не вся покрита інтернетом абсолютно. І тому цей зв'язок, як відбувається між цими фермерами, це окрема історія. На початку тільки починалося, це там десь з 5 по 15 день, напевно, були деякі фермери, з якими зв'язок був там раз на добу, з 4 до 4 15, він на своїй ніві десь на гору виїжджав, тому що в селі жодного там інтернету не було і мобільного зв'язку, кудись на гору там чесав і дзвонив звідти, і там за 10 хвилин, що вдавалося йому потреби свої озвучити, що вдавалося щось розказати, і все, і зникав на добу. Є деякі відео, не буду там говорити які, але вони досі продовжують спілкуватися там в коментарях. Мені кинули ссылку, там є ж відео, і там в коментарях дивлюся гілка така, і там такі цікаві штуки. Абсолютно все обтікаємо, нічого не зрозуміло, як це, нічого не понятно, але все правильно. Це, до речі, одна з причин, чому в Запорізькій області була ситуація станом на тижні два, напевно, тому, може трішки більше, коли в околицях Запорізької області почали просто палати села. Це було спрямовано якраз і ПСО, інформаційно-психологічна операція, на те, щоб дестабілізувати трішки психологічний стан військових, тому що здалеку, коли бачиш, що горить село, ти не розумієш, що горить. В основному випалювали там тік, посадки якісь. От таким чином для того, щоб розхитати стан військових і щоб пішли, типу, там відбивати села, це значило би, що розірвати ланцюг ешелонної оборони міста. І вдалося командирам стримати і пояснити хлопцям, чому, що, як і для чого це все робиться. Бачили, який це Гуляйпільський район, там де теж заміновані оці дитячі іграшки, замінували загиблих, це точно було, під них бомби клали. Але я думаю, що просто ми не знаємо про ці факти, тому що ми ще жахнемося, коли будуть звільнені всі ці села, тому що ті ж самі пологи, ну там напевно не, як тобі сказати, ну там Буча ще так буде. Тому що я впевнений, мені говорили, коли мінують навіть продукти, я таке бачив в Лисичанську, коли працював на розмінуванні там, коли буханки з хлібом були заміновані, які роздавали людям як гуманітарну допомогу, ну вони були заміновані. От подібні факти зараз, не вдасться це перевірити швидко, але от цивільне населення розказує, що деякі продукти були міновані. Коли в перші дні війни мені почали писати, там у мене, по-перше, випадково стрельнули там сильно ці блоги, я побачив, що аудиторія велика, і люди просили поділитися своїми напрацюваннями. Як правильно, що можна де замінувати, як правильно, що можна отруїти, і почало це все збиратися. Я з цього дуже сильно офігел, звісно. Почали передавати мені якісь переклади самопальні книжок, в тому числі і зеленої книги Ірландського повстання, Ірландської республіканської армії. Почали на мене виходити якісь фахівці хіміки і фізики там в закордоні, там із Нової Зеландії. І це все виросло в випадковий такий чат,
в якому є різні фахівці різних профілів абсолютно. Тут якраз не секрет, тому що ці всі фермери, партизани між собою об'єдналися. Кілька людей моїх знайомих допомагали їм навіть з версткою книжок, тому що вирішили, для історії воно має залишитися, там книга української герилії це назвали. Там багато є цікавих класних рецептів, як правильно що замінувати, як правильно розвести там горілку, як краще заливати туди отруту. І там є прям рецепти, класна дуже викладка. Що треба, щоб окупант подох на місці, що треба, щоб його вивести з ладу, тому що не завжди треба, щоб він подох на місці, може ще допитати його, там щось корисне зрозуміти у нього. Як правильно труїти цигарки? Окрема історія про 3D-принтери, тому що те, що на 3D-принтерах зараз робиться, це просто, звісно, капець взагалі. Я приємно вражений. І зрозуміло стало, що це все треба якось впорядкувати. У мене на це часу не було. І люди само собою якось самоорганізувалися. І зараз вже є чотири доповнених видання. Кожне наступне видання залишалися попередні рецепти, інструкції, але додавалися і нові. От в четвертому виданні вже були креслення по 3D-моделюванню, вже були поради, як використовувати і дрони, і корабліки для прикормки риби, але ми не викладали її в широкий доступ, просто за запитом. Можете озвучити країни, з яких фахівці долучилися? Це все українці з різних діаспор. Точно там була Канада, дизайн робила людина з Нью-Йорка, і верстку теж. Точно там були з Іспанії, з Нової Зеландії, з Ірландії. Був один фахівець вибухотехнік з Чехії, теж українець. Був один з Англії, з Лондона, там діаспора, там вони прям, бо їх багато, там людей 10 долучилося. І звідки ще? Із Португалії, повідомляю. Це електронне видання, але його вирішили наші друзі з Америки задизайнити нормально, тому що вирішили, що для історії воно має якось залишитися. Рані воно там розійшлося в інтернеті нормально, да, там можна почитати, подивитися обов'язково. І я знаю точно, що в селах її роздруковували, тому що інтернету не було. Роздруковували в Запоріжжі десь на своїх принтерах і робили маленький формат такий. Прям як за халявні книжечки, там без обкладинки, без нічого. Мені сказали, бабусі простіше і понятніше, як розводить технічним спиртом самогон, щоб їх потруїти. Mm-hmm. Тут вона все пойме. Інтернету немає з іншої причини, що він багато де глушиться. Оце от більш складно, тому що способи зв'язку є, але його намагаються знищити. Я здивований кількістю людей більш старшого віку якраз. Mm-hmm. Тому що якраз ти знаєш, яскравий приклад гендерного паритету в цій війні. Тому що те, скільки бабусь долучилося, це прям мене вражає дуже сильно. І допомагає по-різному. Це правда. І продуктово, і хімічно, і прям клас. Було подібне видання, вона звалася «Куховарна книга», як вона звалася? «Куховарна книга анархіста». І це видання якогось там дуже давніше, там 40-х чи 50-х років, там в двох частинах воно було, а з того часу нічого нормального не видавалося. Тим більше українською мовою, по-моєму, взагалі ніколи нічого подібного не було. І вирішив отак от зробити це все, але просто з тих видань, які були навіть там англійською мовою, які виходили, минуло вже там по 50 років мінімум. Ясно, що технології вперед просунулися, стало більше доступу до різних хімічних речовин в агропромисловому комплексі і сфері. І тому довелося вносити правки прямо на ходу, але є невмируща вічна класика, як, наприклад, класно можна замінувати бутилку. Або як з старої розкладушки зробити ружьо. Там це таке теж є. В Мелітополі ситуація дуже складна. Вони там набудували, я маю на увазі окупантів, вони набудували цілі укрепрайони, там рили це все екскаваторами. Війна переходить в позиційну, тому що навіть з-під Оріхівщини вони відступають далі під Мелітополь, назад якраз відводять війська. І це тому, що там вони ці укрепи свої вже бетоном позаливали. Там люди працюють, але їх дуже, дуже сильно і дуже потужно шукають. Там проблемно, що там деякі місцеві, які знали про це все, поздавали, і частині людей доводиться ховатися. А на місцях тут дуже, у мене такі двоякі відчуття і ставлення, тому що там, де партизани, назвімо їх, воюючі, які можуть щось робити, безперечно, вони мають залишатися, мають щось робити, ну, чи, прямо кажучи, вбивати окупанта, звільняти свою землю. А люди ж, які цивільні, які не воїни, вони мали би там, де є заклики, евакуюватися вже, тому що це велика проблема дійсно. І така ж проблема була з Васильівським районом, така ж проблема з Гуляйпільщиною.
Оріхів попросили терміново евакуйовуватися. І це велика проблема, тому що я це бачу, я спілкуюся з військовими. І коли люди говорять, у мене коза, у мене корова, а як я це все залишу, а тоді починаються, йдуть контрнаступальні ж дії, дуже сильно заважає присутність цивільного населення, тому що це є живим щитом для окупанта. А ми, українці, цінуємо життя один одного. А з партизанами все окей, там є повна взаємодія і розуміння. І коли їм говорять, що там хлопці, дівчата, ви дуже класно допомогли, але завтра давайте не заважайте евакуйовуватися, вони абсолютно без дискусій беруть і евакуйовуються. Тому що кожен має розуміти, що його дії на певний час, на конкретний час можуть допомогти, але в якийсь конкретний час вони можуть заважати. Я збираю такі записи, і для цього ж я роблю свої хроніки війни щовечора, і я там ці історії, щоб не забувалися. Тому що не завжди є можливість там писати ручкою на папері, а в такому форматі відеощоденників я записую, і воно є, я думаю, що колись я переслухаю все це. Я хочу, щоб ми жили на своїй землі, тому що це наша земля, і немає якого хрена тут робити різним окупантам. Що робити, щоб не втратити цю мотивацію? Плекати в собі люті, ненависть. Це оце от єдине, що мені допомагає. Не треба забувати, що це не люди. Не з цим стоїм єбашим.